люди балакали про Сиву, ну, ще з перших місяців, а оце приїхала староста Любов Васильівна до нас, попросила про допомогу. Олександр разом із односельцем Сергієм допомагали ексгумувати тіла. Тут просто на городі приватного подвір'я розкопали рештки 6 чоловіків. Загиблі працювали охоронцями на полях, жили у Правдиному, орендували будинок. Знайомий з ними був Сергій. Приїхали ж як русські, узнали, що один із них атошник. І з ними жила наша місцева дівчинка, ну, з цього села, з одним хлопцем зустрічалася там. І приїхали до цього атошника, вони були тут вместе, жили в цьому домі і постріляли їх. Будинок, в якому мешкали убиті, підірвали. Поховати тіла російські військові не дозволяли протягом місяця. Мені сказали закопати тільки тут, нікуди, ні на кладбище, ні все. Вона говорила, що є вже на кладбище могила вирита, що, ну, як людей поховати. Ні, тільки тут і все, нікуди. Що... Вони ж тут стояли, отут за каналом, ну, русські, їх тут була куча. За 2 тижні після деокупації села тіла ексгумували. Ми цих ребят знали, нормально. І викопали, ну, це зрелище жутке. Нашли 5,5. У 4 вообще, ну, одні кості, а одного, який був в одежді, а одного тільки осталось немного ткані, от, кстати, чуть-чуть немного з тіла. Ну, у 3 тільки був череп найден. І в черепі було видно, що там, ну, отверстие. Пулевое. Лучше стреляли. Да. Нет, это... и в 3 людей нашли кости. На костях были веревки. То есть эксперт сказал, что были руки связаны. 7 тіло – дівчина 2006 року народження. Її забрав та поховав відчим. Її батько, ну, отчим, пішов туди, ну, взяв цю дівчину, виніс на руках. Ну, я це не бачив, це кажуть люди. Тобто, ну, а як пішли той день чи через день до хлопців туди, ну, хлопця теж забрати, там, братську могилу поховати тут на кладбищі, ну, їх встрітили, сказали, ще раз вас теж там рядом положить возле тих хлопців. Ексгумовані тіла доставили на експертизу. Триває досудове розслідування. Здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни з боку російських окупаційних військ, що призвело до загибелі людей, у деяких попередньо було зв'язані руки, а також було кульові отвори в області черепу. Правдине було окуповане з початку березня до 10 листопада. Дорогою до села залишки позицій російських військових, згорівша техніка, підірваний міст. Свої злочини окупанти намагались видати як дії Збройних сил України. І хотіли це все зробити якби імітацію того, що це українці вистрілили з снаряд, ну, з артилерії по будинку, і так їх всіх там і вбило. От, хоча насправді вони їх, ну, вже видно, що були зв'язані руки, видно контрольні постріли в голову на черепах. Тому рашисти ведуть себе як рашисти. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.